Вдень безкоштовне природнє, вночі штучне, але економне. Уздовж Тисменницької вулиці комунальники оновили систему освітлення на сучасну та енергоощадну. Тут встановили понад сотню нових LED-світильників по обидва боки дороги. Тепер цей шлях стане безпечнішим для водіїв та пішоходів, переконані чиновники, а місто матиме економію енергоресурсів. Понад 100 світильників енергозберігаючих діодних, потужністю 60 Вт, тобто зменшили витрати електроенергії завдяки цьому, збільшили освітленість, яка стала і рівномірніше освітлювати дорогу, і видимість стала набагато краще. Також замінили один кілометр, близько кілометра мереж, які були існуючі, і розподільчі коробки на опорах, які знаходяться, де йде відгалуження, також провели заміну. Втім, на цьому не зупинилися. Зробити світлішими і безпечнішими у мерії планують також міські двори та території навчальних закладів. Дуже багато заплановано міжбудинкових дворів і дворові території. Територія біля навчальних закладів продовження, біля шкіл, дитячих садочків. Але надзвичайно важливо, щоб місто було освітлене і безпечне. А відтак освітять і інші магістральні під'їзди у місто, а також вулиці Незалежності, Коновальця та Галицьку. Ірина Головенко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.